Друзі, мої вітання. Нарешті у нас прийшов квітень, а це значить, що офіційно сьогодні можна вже починати ловити щуку. Ми знаходимося зараз в межах населеного пункту, тому нічого не будемо порушувати. І все, що піймаємо, звісно, будемо відпускати. Сьогодні я взяв ось такі комплекти. Це мультяшний комплект Daiwa Zillion на вудці до 16 грамів. Також в мене буде ультралайт Екфінеза UX до 7 грамів під мікросиликончик. Переважно будемо ловити на воблери, потвічимо, покажу, розкажу про водки, якими воблерами я ловлю. І сподіваємось, що сьогоднішня рибалка нам подарує не одну клюваку. І ж вдоль берега. Вдоль берега. Так, друзі, у нас ще одна щучка, дивіться, яка чує. Так, і як я минулого разу на Десні ловив, поставив я той самий ось бенджанки, Починаємо наші твічингові пригоди. Думаю, що зараз такого різкого твічу не варто робити, а варто робити такі, знаєте, трошки довші паузи. На воблер щучка повинна вже відзиватися, але як бачили ви минулого тижня, коли ми були на Десні, то там, наприклад, вже щука міняла зуби. Як тут, на Ірпіні, хто зна. Побачимо. Я зараз поставив 70-й воблер, хоча я думаю, що перейду я на воблери поменші, але почнемо з більш крупних. Навіть кренки сьогодні взяв, тому будемо дивитися. Заборона зараз вже на лов щуки закінчилась, але зараз тепер діє нерестова заборона. Але вона не забороняє забирати щуку від 50 сантиметрів. І ловити ви можете на один гачок або на воблер там, з декількома гачками, тому що це цілісна приманка. От. Але в межах населеного пункту обов'язково. Ми зараз знаходимося саме в межах населеного пункту, не на нерестовищі. Річка Ірпінь, тому ловити можна. Так, поки що у нас результатів особливо на воблери немає. Але де тут розгулятися є, тому будемо зараз шукати. Ах, є в нас ще одна щучка. Отак от, друзі, отак от, бачите? Отак от. Ну цей бенджанкін сьогодні робить вітер. Сьогодні робить вітер, але ми зараз підемо трошки далі шукати. Так, одразу хочу я тут перевірити резиною. Тут, звісно, воблери кидати таке, трошки заросше дно. А ось на силікончик можна пройтись. Щіплі, да, тут. Та сьогодні така вітряна досить погода.
не дуже комфортно ловити, тому що, ну, видуває шнур. Якби він вітер дув в потрібному напрямку, то було б добре. Ну, а взагалі-то, дивіться, он, думаю, що видно, ось за 2 години 47 хвилин я спіймав вже 9 щук. Ось я на годиннику все відмічаю, плюс тут ще пишеться трек, де я їх ловлю. Це все синхронізується зі смартфоном, і потім цю всю статистику можна буде переглядати. Полюбляю всіляку таку. Опа, є, друзі, є щучка, є. Полюбляю я всіляку таку статистику. Цікаво. Так, щучку ми спіймали. Це добре. Так, значить, можна спробувати трошки потвічити. Так, ну бачите, щучка на резину активно клює, але трошки її треба пошукати. Коли знаходиш, то одразу йде така жадібна клювака. Блін, ну от ще раз хочу сказати от про вудку, я казав, що чисто окуньова, ну, друзі, ні. От зараз, спіймавши стільки щук, бачу, як вона в'яже, я цим бланком спокійно підіймаю от на високому березі. І можу сказати, що можливо, не то, що можливо, а потрібно ловити цією вудкою щуку. Тобто щука для окуня взагалі топ. Все добре. Зараз в мене там встановлена 1,5-грамова голівочка. І не дивлячись на вітер, все я відчуваю. Ну, не саме падіння там на дно, да? А от саме, коли я роблю підігровку цією приманкою, то кінчик чітко грузиться, тому в цьому плані все добре. От, ну, ті, хто не люблять м'які вудки, як я казав неодноразово, ця вудка не для вас, але коли потрібно, бачите, ось я задаю таку гру приманочці, то ця вудка просто топ. Подобається мені за свою універсальність. Ух, ух, хорошая, ты видел какая? Это была мамка. Друзі, це була мамка. Не знаю, бачили ви чи ні, попала це в кадр чи ні. Але ось на оцей фішендракс маленький. Тільки що сіла реальна мамка, там, блін, там за кіло було. Там реально було за кіло. Зараз я не впевнений, що вона ще раз клюне, тому що на гачку вона посиділа. О, щось сіло, друзі. Це, ну, це вже не вона, але, дивіться. Але, да. Ось така у нас сьогодні рибалка щуча, бачите? Кажу, будемо ловити на воблери, але щось я ніяк не можу відірватися від силікону. От така. Ну, це маленька, це така грам, не знаю, там 300, може. І ось на цю 2,5 дюйма, чи навіть 2 дюйма ганстошат, ось такі малесенькі, бачите, клюнула. Ну, блін, там такий мамонт був, хлопці, що просто капець. Так, ну ми зараз обов'язково зараз дійдемо до діляночки, де можливо покидати воблери і трошки потвічимо. Може навіть тут, зараз ще зроблю один закид, буде класно, що я зараз так підряд на камеру спіймаю ще щось. Ну, така, знаєте, повільна, дуже повільна проводка з зависаннями і з такими різкими скидами. От, цю мить приманка так вздрагує і щучка сідає. Так, ну давайте ще зробимо закид. 1,5 грама у нас. 1,5.
стояла 2-3, взагалі не клювала. Тільки поставив 1,5. От. І малесенька приманка, тому що Толя ловить там на 3 дюйми, в нього взагалі там, ну, клюють, ну, поганенько. Поганенько клюють. Так, ну давайте ще перевіримо разочок силікончиком і будемо кидати вже. Воблер. Так, ну давайте перейдемо на воблери. Бо сьогодні я так анонсував воблерну рибалочку, але ми вже виходимо з подобань рибки. Так, давайте візьмемо. Як я казав, в мене поінтер, ну трошки завеликий, але якщо бачили, там мамонт такий клюнув, думаю, що може і нормально буде. Сьогодні я прийшов з Дайва, Зіліоном. Це класна катушка на магнітної системи, з магнітною системою. Вона більш, як на мене, підходить під приманки, під джиг, під блешні всілякі, так? Тобто під компактні приманки магнітна система. Але і ось такі кренки, невеличкі воблери. Вона теж дуже класно кидає. От. І ну, чомусь сьогодні захотілося саме їй половити. От. Хоча мені на воблери подобається більше центробіжна система, як я вам казав. Але я вам сьогодні покажу трошки пізніше, чим вони відрізняються. У мене з собою дві катушки. Просто, ну, наприклад, от з центробігами мені якось. Я без якихось вагань роблю силовий закид, і в мене ніколи немає перебіжок. А якщо, наприклад, ось зілом, так, я роблю, коли різкий закид на магнітної системи, то іноді трапляються, але без борід. Але без борід. І от як на мене, то та, в принципі, будь-який риболов, який ловить мультами, він вам підтвердить, що центробіги трошки краще підходять саме під закид воблерів. Хоча бачите, він без замаху воблер летить. Взагалі без питань. Семидесятка, як на мене, напевно, може і завеликий воблер, але є шанс затвічити трофей. Як бачили, я не знаю, блін, попала то в кадр чи ні, але там дуже класна щука сіла. От, і шанси саме на покльовку трофея, вони збільшуються. Дуже, звісно, прикро, що тут всі ловлять на пакет, хоча зараз вже нема заборони, але я бачив і знаю, що неодноразово, як сюди приїжджають голодні з торбами і пресують цю щуку, блін, все на кульочок. Оце, що ловлять, все на кульок. От, хоча заборони та немає на вилов щуки, але є на сьогодні заборона саме на, ну взагалі вона круглий год заборона на щуку до 50 сантиметрів. Ну, а народ забирає все підряд. ДР-міну називається. По окуню вони непогано працювали, ну зараз подивимось, як вони спрацюють по щуці. Не знаю, як я там зможу їх мультом кидати чи ні, але, бо вони дуже, бачите, взагалі малесенькі. Але я спробую. Так, на скруточку. На воблери я ловлю тільки скруткою. Іноді буває, що ставлю флюр, але це тоді, коли не то, що ставлю, коли мені впадло просто перемотуватися, то тоді в мене стоїть флюр. Ну, кидати можна, але таке собі. Але таке собі, по вітру летить. Бо він, ну, дуже легкий, слухайте, в мене палка 4,16, плюс мульт, товстенний шнур, то не дуже. Ця вудка розрахована під такі манюсінькі воблери. А от фінкою якраз було б класно. Вона б їх твічила прикольно.
таким розгонним закидом можливо. О, є, друзі, є, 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 є. Є на паузі. Класно, класно на цей DR-міну. Бачите, ті воблери, що побільше, на них щука не реагувала. А ось, дивіться, а ось на цей просто. О, бачите, як в пащі, в поперек тримає щука цей воблер. Жадібно вона на паузі схопила його. А, от така от. Хлоп. Да, 5 мм воблер. Ось така от, друзі. Тихо, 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 тихо. Так, ось така от щучка. Так, зараз спробуємо її звільнити. Десь в мене був карцан. О, все, відпускаємо швиденько. Швиденько відпускаємо. Так, ну що, продовжуємо. Бачите, це вже у нас 12-та риба. До речі, може я зв'яжуся з людиною, яка робила це ПО, щоб додати сюди, наприклад, приманку, хоча б там воблер чи силікон, і види риб, щоб можна було відмічати. Це було б прикольно. Так, ну що, давайте ловити далі. Бачите, на великий воблер 0. А от коли ми зімітували об'єкт корму, та й щука, в принципі, не крупна, то вона одразу в нас клюнула і спрацював саме оцей DR-мінов від Дайва. Класно він твічиться. Ну і по окуні, я пам'ятаю, я на одному озері там дуже-дуже непогано на нього половив. Він прикольно твічиться. Опа, є, друзі, ну підряд, бачите, тільки я вам почав розповідати про цей воблер і одразу бачили, да, що у нас в принципі не дуже та й клювало, але на воблер цей просто почалася роздача. Почалася роздача. О, давай, пливи. Так, ну слухайте, мені подобається, мені подобається. Так, робимо такий розмашистий закид. І дивіться, протягнули. Пауза. Легенькі такі ударчики, тому що у нас, ну, такі, знаєте, вудлище жорсткувато для цього воблера. Тому я роблю майже, знаєте, по повітрю такі акуратненькі ударчики. Роблю паузи, протяжечки і обов'язково паузи. І щучка нам сідає. І щучка нам сідає. Так, ну і головне, що, хлопці, в мене тут шнур 2.0. Тобто я взагалі не парюсь, зачіплю я його чи ні, тому що якщо навіть я не вирву корча, то я розігну спокійно гачки на цьому воблері і я його не обірву. Да, може я не так далі можу кинути, як ультралайтовим звичайним спінінгом я міг би це зробити, але якби був би в мене ультралайтовий мульт, от, то все б у нас летіло. Ну от зараз я дивлюсь, там заброс в мене десь метрів там 15, може трошки більше, там 16 або 14, але цього закиду для от такої водойми достатньо, ну враховуючи те, що це вудлище, ну типу, не розраховано на такі легесенькі воблери. У нас ще рибинка, але така, знаєте, дуже-дуже здорова. Ну, зато, як бачите, схопила вона той воблер аж в гланди. Ну, наче там нічого собі не пошкодить. Зараз її акуратненько відчепимо.
Так, ну і ще цю рибку ми відмітимо, вже 13-та. Опа, єсть. Є, друзі, є. Ах, є, йди сюди. Ну це... Це свою тонну ми вже спіймали. О, давай, біжи. Єсть, друзі, єсть. От так от. От така от щукенція. Може і таке бути. Може, тут я намаловато для її. Да, ну вскривати ми її не будемо. Ні, давай вскрою. Вскрою, ти настаєваєш, так? Настаєв. Так, Толя, дивись. Хлопці, дивіться, ось цей воблер сьогодні просто робить вітер. Просто робить вітер шалений. Відпустили. Значить, дивіться, що я хочу вам показати. Що я хочу показати. Значить, цей воблер вже, от я зараз на годиннику відмічаю 15-ту рибу, яку я спіймав саме на воблер. І подивіться, в нього жодної подряпини. Да, подряпини. Це настільки тут якісне покриття, що просто, ну дійсно, я дивуюсь. От жодної подряпини. Хоча щука, як я казав, зміняє зуби, але більшість з неї все ж таки там трошки більше, ніж половина, була зубата, а трошки менша була як карп, без зубів, з остальними челюстями. Зубата – це та, у якої бабла багато, стоматологу. Стоматологу ходить, да, та, яка без... Вона ні щита, ні щеброди. Да, ну і тут бачите, так, ну і тут бачите, в мене стальний повідець, тонесенький, малесенький, який не збиває гру цього малесенького вовчика, який, до речі, треба твічити ультралайтом, а я, блін, ось такою... палкою до 16 грамів ще на мульті, ну, коротше, ну все ж, як бачите, виходить, все виходить. Так, ну що, будемо, мабуть, завершувати цю рибалку. Ну, ось така у нас дуже результативна вийшла відкриття по щуці. Насправді, класно половили. Спочатку здавалося, що саме мікроджиг вирішує, але потім, коли підібрали проводку, зрозуміли, що потрібно робити 2-3 секунди паузи. І таким яким, який дуже-дуже акуратний твіч, одразу у нас з'явилися дуже круті результати. І дивіться, зараз я вам покажу. Це ось 20 риб за декілька годин. Результат сьогоднішньої риболовлі дуже круто половили. Так, і як я вам обіцяв, давайте покажу, які там в мене катушки. От, брав я з собою і ось такі це... Дайва Зіліон, і є в мене ось така катушка, це Мітаніум, Шимана Мітаніум. Вони відрізняються одна від одної тим, що тут центробіжна система. Зараз я покажу, що воно таке. Дивіться, якщо ми відкриємо механізм, о, ось так, тут всередині, зараз, оп, всередині, бачите грузики. Оці грузики, коли ви на закиді, вони розкриваються і гальмують ось по цьому валу. От. І ці грузики можна відкривати, закривати в залежності від... От у мене три. У тебе для, три. Для моєго комфорту. У мене так само, дивись, у мене теж раз, два, о, три. Три включено, так, три. Ну, це, я... це комфортні настройки, я вважаю. Так, і я сюди взагалі більше ніколи не лазю. Ось раз поставив і все. І потім тільки тут зусилля тормозу виставляю ось на цьому валу. У мене між двійка і тройка. Ну, в мене, бачиш, теж трійка стоїть, двійка-трійка. От, і іноді налаштовую саме осєвий тормоз. Так, ну, а і що стосується, наприклад, магнітної системи, зараз я і вам її... скрию, тут вже потрібна викрутка, але можна і нахтем це робити. Головне ці маніпуляції не робити десь там над водою, бо не дай Бог щось залетить, то все. Хана. О, дивіться, бачите? Тут же інша взагалі система. Ось магніт стоїть отут. І він тормозить ось по цьому валу.
там сам принцип я вам не... Вот здесь вот еще вот, интересно, ребят, кому интересно, вот эта вот система, кто не знает, она вот тут вот она ходит, то есть она подпружинена. И втягивает. А вот, например, вот. Часто на катушках, которыми ловят там микрухой, она зафиксирована. Вот у меня на микрухе, да? Показывал, у меня там она зафиксирована. Но она из завода идет уже без пружины, без подпружины. Угу. Она зафиксирована. Так, ну і дивіться, тут трошки все простіше. Всередині ви нічого не налаштовуєте. От, а тільки налаштовуєте ось тут тормоз. Ну, він, як правило, в мене стоїть від трьох, там, від двох, верніше, до чотирьох. Більше я там ніколи нічого не змінюю. І ось осівий тормоз, це коли у вас там перебіжки йдуть на, коли у вас приманка падає водою. Якщо у вас перебіжка, то вже налаштовується тут осівим тормозом. А, друзі, дякую, що подивилися. Підписуйтесь обов'язково на мій канал, ставте вподобайку, підтримуйте український контент. І побачимось на наступних рибалках. До побачення.